сьогодні він служить у лавах патрульної поліції. Це одна з небагатьох реформ, в яку повірили українці. Повірив і він. Життєвий шлях ровесника незалежності відображає найважливіші етапи становлення і розвитку України. Тоді, 1991 року, був складний період, аби виховати сина. Але у батьків покоління незалежних українців була незламна віра у добре майбутнє для своїх дітей. У державі дефіцит, обжалось переміни, 91-й роки, 90-ті. Економічні переміни, економіка не було, не, грошей не було, щоб ці купони були тоді. Не було пеленок, був дефіцит, розпашоночки, дитячі речі, був дуже-дуже дефіцит був. Ну і відповідно, жахи починалися, то все починалося, і розруха все починалася. Ми були свідками якихось і учасниками якихось нових процесів держави. Першими ми були, йшли в перший клас, так, це був 97-й рік в країні, був. В 96-му році ввелася нова валюта, нова гривня. В 2008 році ми були одні з перших, які на всеукраїнському рівні здавали зовнішнє незалежне оцінювання. Коли закінчували навчання в університеті, якраз почалася Революція Гідності. Пішовши в армію, я став її свідком, її учасником. Після Революції Гідності я також відбував службу в зоні АТО. Там я відчув, що таке патріотизм, що таке бути патріотом. То патріотизм – це недостатньо зараз на даний момент вдягнути вишиванку і всім ходити і кричати «Слава Україні!». Це добре. Це є норма кожного українця, кожен українець так повинен робити, але цього недостатньо для України, для суспільства в цілому. За місяць до захисту дипломної роботи у Львівському університеті хлопця забирають до армії. Той момент називає найбільшою несправедливістю у своєму житті. Кажу, мамо, ну дід служив, батько служив, дядько служив, а чого я не буду? Гроші дати, кажу, які гроші? Нащо кому-то? Ну, але не на камеру, як я, то, що я була, не знати, що дати, щоб того не пережити. То все, що я пережила, дякую тобі, вернуся, живий, здоровий, все добре. Але осад на душі, розумієте, все одно, чому так? Я підписав повістку, я від цього не відмовився. Ну, можливо, десь було по відношенню до мене несправедливо, могли б дати відстрочку хоча б до осені. Я нікуди не ховався, я готувався до цього, я був готовий йти в армію. Ну, вийшло так, що я пішов ще навесні. Мені залишилося захистити диплом, мені цього не дали зробити. Це я зробив аж через рік, коли вже і пройшов події на Майдані. Взимку 2014-го він собі не належав. Його служба у внутрішніх військах Харківської військової частини припала на період Революції Гідності. Поділяючи позицію протестувальників, був змушений стояти по іншу сторону барикад, охороняючи громадський порядок. Коли вони стояли, вони падали на тих штах, вони не їли, вони не спали. Він як в Верховній Раді спав, він же височенький, коридорі, плечі затекли, болять. Дуже було важко, дуже. На згарищах, так він дзвонить до мене, 11-та ночі, 2-га ночі, мамо, поговори зі мною, згарища, руїни, страшно. Стояли в Маріїнському парку, з одної сторони нас стояв Євромайдан, по іншу сторону стояв Антимайдан. Людей тоді просто цькували один на одного. І ми тоді стояли, і я не знаю, як це відбулося, раптово вже повітря, розумієте, ситуація настільки була напруженою, і люди почали йти на людей. І всі хлинули, і люди, і поліція, і солдати. Я так призупинився, і йду так, ніби все, розумієте, мені як в тумані, я роздивляюся навколо, і я ще не бачив, щоб люди, українці, один на одного, тільки ще з такою ненавистю один одного били. І ми за час Євромайдану, я на жодну людину не підняв руку, не підняв цю гумову палицю. Далі служба в АТО у складі Нацгвардії на Сєвєродонецькому напрямку. Він знає, як виглядає незалежність. Він бачив її ворогів. Хочеться, щоб це все не було марно, і ми якось, як українці, як народ, дійшли до єдинства. Я думаю, що Майдан це був якраз відправною точкою, тим, розумієте, тим фундаментом, наріжним каменем для будівництва нової
вільної, незалежної, єдиної України. Він щасливий, що народився вільним у своїй країні. Вірить, що ще багато зможе зробити для становлення України як успішної держави. Службу в патрульній поліції обрав, щоб стати активним учасником найважливіших змін в державі. Ми, 26-річні, перше покоління незалежної України, яке виросло в період руйнування радянських стереотипів та соціально-економічної трансформації країни. Ми навчилися знаходити мотивацію в різних сферах життя, незалежно від умов. Отака найбільша риса, така важлива, що не бути байдужими. І якщо вони не байдужі, я так надіюся, що наша Україна буде мати майбутнє. Якщо ростимуть такі діти, не байдужі. А якщо не байдужі до долі України, до своєї долі, до долі мови нашої, то тоді буде, тоді дійсно Україна буде. І віриться, дуже хочеться, щоб був мир для тих дітей і для всіх нас. Треба вірити в себе, в свої сили, бо без віри в майбутнє у нас і нічого не вийде. Ще як говорив Тарас Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Я думаю, що воно так і є. Нам Бог допоможе і з вірою власні сили у нас все вийде. Я журналіст Суспільного телебачення і мені теж 26. Усвідомлення того, що ми ровесники України, вселило в нас відповідальність за долю держави і нації. І віра в те, що наша країна буде кращою, зростає з кожним днем.